Хуго Фердинанд Босс – засновник одного з найвідоміших сьогодні німецьких брендів одягу, становлення якого відбувалося за часів Великої депресії, виплати Німеччиною величезних репарацій після Першої світової війни та приходу до влади Адольфа Гітлера. У цьому випуску ми дізнаємося, як був заснований цей модний бренд, як нацисти врятували компанію від банкрутства, та що компанія Hugo Boss сьогодні каже про примусовий труд поляків та українців на своїх фабриках за часів Другої світової війни. Hugo Фердинанд Босс народився 8 липня 1885 року в невеликому німецькому містечку Метцинген у родині власників текстильного магазину. На початку ХХ століття впродовж декількох років Hugo працював на кількох ткацьких фабриках, де набув досвіду в цій справі. З початком Першої світової війни Hugo Boss пішов на фронт, де провів усі 4 роки. Однак жодних свідчень про його військові успіхи, невдачі, поранення чи взагалі якої-небудь інформації про цей період не збереглося. Після смерті батька Hugo Boss був обраний спадкоємцем сімейного бізнесу. Однак йому хотілося чогось більшого, ніж керувати маленьким магазином. І в 1924 році він заснував власну швейну фабрику. Хоча фабрика – це гучно сказано. Весь одяг шився буквально на кількох швейних машинах. Спочатку компанія спеціалізувалася на виробництві сорочок та нижньої білизни. Пізніше вони почали виробляти уніформу для поліцейських та листонож. Кількість працівників зростала. Одне з перших великих замовлень для Hugo Boss надійшло від великого текстильного дистриб'ютора, який постачав одяг для нацистської націонал-соціалістичної партії. Після поразки в Першій світовій війні Німеччина, згідно з Версальським договором, мала виплатити величезну суму репарацій державам-переможцям, а саме 132 мільярди марок. За сьогоднішнім курсом це понад 500 мільярдів доларів. Сплата репарацій напружила і без того послаблену війною німецьку економіку. Країну охопила гіперінфляція. У 1924 році заради допомоги Німеччині був запроваджений план Давеса. Згідно з планом американського політика і фінансиста Чарльза Давеса, щорічна сума репарацій була зменшена. Також в рамках запровадженого плану Сполучені Штати почали давати Німеччині кредити, якими вона могла виплачувати репарації країнам-переможцям. Це значно допомогло Німеччині та стало початком відновлення її промисловості та військового потенціалу. Цей період економічного зростання Німеччини називають «золотими двадцятими». Саме на початку цього золотого періоду був заснований Hugo Boss. Компанія розвивалась. Однак у 1929 році почалася світова економічна криза, більш відома як Велика депресія. Німеччина, яка залежала від західних фінансових вливань і необхідності продовжувати виплачувати репарації, суттєво постраждала економічно. Це ж, звісно, позначилося і на компанії Hugo Boss, яка у 1931 році була змушена оголосити про банкрутство. Hugo Boss-у вдалося домовитися з кредиторами лише про те, щоб вони залишили йому 6 швейних машин для можливого відновлення бізнесу в майбутньому. Вже того ж 1931 року Hugo Boss став членом гітлерівської націонал-соціалістичної робітничої партії. Завівши необхідні знайомства в партії, справи компанії знов пішли вгору. Босс отримав замовлення на виготовлення уніформи для підрозділів СС, штурмових загонів та організації «Гітлер-Югенд». Статки Босса значно зросли. Після війни він стверджував, що просто хотів врятувати свою компанію. Але є й інша думка. Німецький історик Роман Костер у своїй книзі стверджує наступне. Очевидно, що Hugo Boss вступив у партію не тільки тому, що це призвело до контрактів на виробництво продукції, а й тому, що він був послідовником націонал-соціалізму. У 1938 році Hugo Boss
як, до речі, багато інших німецьких фабрик, отримала велике замовлення на пошиття армійської форми для Збройних сил. Варто також зазначити, що Хуго Бос займався лише пошиттям нацистської уніформи і не мав жодного стосунку до розробки дизайну. Під час Другої світової війни проблема з кадрами вже на досить великій фабриці Хуго Бос вирішувалася шляхом використання примусової праці поневолених людей та військовополонених, яких постачало гестапо. За офіційними даними, на фабриці працювали 140 людей з Польщі та України та 40 французьких військовополонених. Сьогодні на офіційному сайті компанії можна навіть знайти висловлення глибокого жалю людям, які постраждали внаслідок виробничих потужностей Хуго Фердинанда Боса в епоху націонал-соціалізму. Після поразки Німеччини у Другій світовій війні Хуго Бос проходив процес денацифікації, після якого його визнали винним і оштрафували. Але оскільки ступінь провини був не найтяжчим, йому вдалося зберегти свою компанію. Він почав шити переважно робочий одяг замість військової форми. Хуго Бос помер 9 серпня 1948 року від зубного абсцесу. На цьому історія бізнесмена закінчилася, але історія компанії, можна сказати, тільки почалася. Після смерті Хуго Боса компанію перебрав на себе його зять, який зумів розширити виробництво. У 1969 році компанія перейшла до онуків Боса, які завдяки низці маркетингових заходів зміцнили імідж бренду і зробили його популярним у всьому світі. З моменту заснування компанії пройшло ціле століття. Змінилось багато власників. Окрім одягу, компанія виробляє купу інших товарів. Але, незважаючи на все це, історія компанії Хуго Бос і досі має своє обличчя.